Ну що, готові до чогось новенького? Погнали! Я не курив, у мене не було сексу, в мене нема дівчини. Ми з тобою були найкращими друзями все життя. 11 січня на платформі Пікук вийшов комедійний проект «Тед». Це приквел фільму «Третій зайвий» з Марком Волбергом. Живого плюшового ведмедя, як і в оригінальній картині, озвучує Сет Макфарлейн, який одночасно є режисером серіалу. Компанію йому склали Макс Бурхолдер, Алана Юбак, Скотт Граймс та Джорджа Уікхем, які грають членів однієї родини. За сюжетом серіалу дій відбуваються у Бостоні у 1993-му. 8 років до цього 7-річний Джон Беннет загадав на падаючу зірку, і його улюблений ведмедик Тед ожив. Він відразу став головною зіркою новин та найпопулярніших телешоу. У 1993-му Тед вже не такий популярний і живе звичним життям разом із 16-річним Беннетом, його батьками та двоюрідною сестрою Блеєр. Як будь-який підліток, Джон переживає пубертатний період, який приносить йому чимало клопоту і змушує задаватися складними та незручними питаннями. Плюшевий гуру Тед готовий на все, аби допомогти своєму дружбанові пізнати дорослий світ у всьому його розмаїтті. А от як він це зробить та наскільки це буде весело, вам краще побачити самим. Гарантуємо, поціновувачі альтернативної версії Паддінгтона будуть задоволені. Ось тільки неповнолітніх діточок краще забрати від екранів, тому що, як нам здалося, матюків у серіалі більше, ніж звичайних слів. I know what you're thinking. Who is this guy with the incredible cheekbones? Where does he get his hair done? One day, I'll be the most famous highwayman in all of England. Повністю вигадані пригоди Діка Терпіна, британська костюмована комедія з Ноелом Філдингом у ролі Діка Терпіна, англійського розбійника 18 століття, який мріє стати найвідомішим злочинцем країни. Шоу, що нагадує піратські пригоди Тайкі Вайтіті, поставив режисер Бен Палмер. У серіалі знялися британські зірки Х'юба Невіль, Долі Уелс, Темсін Грег та Джо Уілкінсон. За сюжетом серіалу дії розгортаються в Англії на початку 18 століття. Син м'ясника Дік Терпін відчуває, що в світі є заняття цікавіше, ніж робота на його батька та торговля м'ясною вирізкою. Тим більше, що він веган. Зустрівши банду з Есекс та ненароком вбивши її ватажка Тома Кінга, він стає на чолі недотепкуватих злодіїв, проводить їх кардинальний ребрендінг та готується до неминучої слави. Дарма, що Терпін не дуже гарний у крадіжці, стрільбі, верховій їзді та інших нюансах розбою. Зате він має непересічну фантазію, може насвистіти вам все, що завгодно, та й виглядає дуже ефектно. Всі ці якості повинні допомогти Терпіну та його помічникам, щоб протистояти корумпованому мисливцю на злодіїв Джонатану Уелду та ненароком не потрапити на шибеницю. The Grey Aliens. They are here to destroy the planet. I will save the Earth. «Постоялець з космосу» – американський фантастичний серіал, що знятий на основі одноіменного коміксу та добре приправлений великою часткою гарного гумору. У головних ролях Сара Томко, Корі Рейнольдс, Еліс Ветерлунд, вбивця термінаторів Лінда Гамільтон та чудовий актор комедійного амплуа Алан Тюдік. Він став справжньою зіркою проекту, і тому уявити собі постояльця з космосу без Алана Тюдіка тепер просто неможливо. За сюжетом серіалу таємничий незнайомець із далекої галактики прибуває на Землю з метою знищення людей. Із-за катастрофи свого корабля він незаплановано опиняється в маленькому містечку Пейшенс у штаті Вашингтон і займає місце тутешнього лікаря з важковимовним прізвищем Гаррі Ван де Шпігель. Він 4 місяці дивиться закон і порядок, вивчаючи мову та поведінку землян, паралельно намагаючись відшукати цінний вантаж, загублений під час аварії. Все б нічого, але якось до нього звертається за допомогою місцевий шериф, і з цього моменту починаються веселі пригоди неадаптованого прибульця у світі людей. «Постоялець з космосу» – чудовий комедійний проект, під час перегляду якого ви зможете відпочити та досхочу посміятися. До слова, спочатку передбачалося зробити Гаррі Ван де Шпігеля більш серйозним персонажем, як у оригінальних коміксах, але Алан Тюдік був на кінопробах такий блискучий, що характер персонажа було вирішено змінити, щоб дозволити акторові проявити всі свої комедійні здібності. Another beautiful day in California. Out here, I'm one of the good guys. Серіал «Шугар» – американська детективна драма, створена сценаристом фільму «Я легенда» Марком Протасевичем і зрежисована Фернандо Міралішем та Адамом Аркіном.
Роль головного героя виконує відомий актор Колін Фаррелл. Окрім нього, у акторському складі Деніс Буцикаріс, Емі Райан, Джеймс Кромуелл та багато інших. За сюжетом серіалу історія розгортається в Лос-Анджелесі в наші дні. Головний герой Джон Шугар працює приватним детективом. Шугар є доволі гарним спецом у своїй справі, тому до нього часто звертаються відомі особи для виконання приватних доручень. Цього разу йому необхідно розслідувати загадкове зникнення любимої онуки знаменитого голлівудського продюсера. Здавалося б, справа про викрадення для нього доволі очевидна, та несподівано шлях до правди починають ускладнювати впливові та дуже небезпечні особи. Разом з цим Шугару доведеться вести боротьбу і зі своїми власними демонами. They call me little B. They call me. They call me Mary Poppins. They call me What kind of name is that? frustrating, but you get used to it. Серіал «Елзбет» – американський кримінальний детектив, сценарій до якого написали подружжя Роберт та Мішель Кінг. Роберт ще виступив одним із 3 режисерів проекту. До речі, «Елзбет» – це спін-офф до серіалів «Гарна дружина» та «Хороша боротьба». У головних ролях чарівна Керрі Престон, а також Фредерік Ленні, Денні Мастроджорджо, Вендел Пірс та інші. За сюжетом серіалу унікальний в своєму роді адвокат Елзбет Тесіоні їде з Чикаго до Нью-Йорка, де виступає незалежним спостерігачем та сприяє поліції у розслідуванні заплутаних справ. Ексцентрична, емоційна та нескінченно мила Елзбет у повному розумінні кіт у мішку. Усім вона здається надто захопленою та легковажною, але за цією яскравою маскою ховається гострий розум, спостережливість, значні пізнання у криміналістиці та чудове знання людської психології. «Елзбет» – легкий для сприйняття проект з комедійною складовою, який сподобається багатьом поціновувачам детективного жанру. There's this funny thing that happens when women age. We become damn near invisible. Who are you? I'm Madeline Matlock. I'm a lawyer. Yes, Matlock, like the old TV show. Серіал «Метлок» – це кримінально-юридична драма з елементами комедії. Роль Медлін Метлок виконує лауреатка премій Еммі та Оскар Кеті Бейтс. Серіал є перезавантаженням одноіменного проекту, що виходив з 1986 по 1995 роки на каналі NBC. За сюжетом серіалу головна героїня, адвокат Медлін Метлок, правдами і неправдами влаштовується на роботу в престижну юридичну компанію. Вона відразу ж приступає до справ і застосовує не завжди стандартні, але дуже дієві методи, які незмінно призводять до чудового результату. У непримітній жінці за 70 колеги та клієнти не відразу впізнають професіонала найвищої проби. Це неабияк влаштовує Медлін, яка під маскою звичайного адвоката, що не практикував багато років та має численні фінансові труднощі, приховує справжню особистість та страшну сімейну драму. «Метлок» – безумовно чудовий кримінально-юридичний проект з цікавим сюжетом та гарним акторським складом. Він також цілком сподобається поціновувачам детективних серіалів. Guests came from all over the world. The cocaine wars of Miami stopped at our entrance. We were neutral territory, where drug dealers avoided killing each other because everyone was having too much fun. Серіал «Готель Кокаїн» – канадський кримінальний трилер, що створений за участю чудового мексиканського кінооператора та режисера Гільєрмо Наваро. У головних ролях Даніель Піно, Майкл Чіклес, Юл Васкес та Марк Форстін. За сюжетом серіалу кінець 70-х років ХХ століття – відоме місто Майамі. Це яскрава епоха нової американської свободи, заснованої на класній музиці в стилі диско, відвертих сексуальних експериментах та величезній кількості різноманітних наркотиків, центральним із яких став кокаїн. Кубинський вигнанець Роман Комте, який боровся проти Фіделя Кастро, розпочинає нове життя у Майамі. Тепер Комте – головний менеджер знаменитого готелю М'ютіні, куди стікаються впливові люди, гроші та потоки наркотиків зі всього світу. У нього цікава робота, чудова донька і кохана жінка, яких він цінує понад усе. Все б нічого, та його рідним братом є відомий наркобарон Нестор Кабаль, якого він не бачив багато років. Ця обставина зненацька перетворює його життя на смертельну гру між профільним відділом ФБР та місцевою наркомафією. Are you ready to get started? Yes, sir. You ain't seen nothing yet. Серіал «Новачок» – кримінальний бойовик, що отримав продовження на 6-й сезон. Проект знято за мотивами реальних подій. Головну роль у серіалі виконав популярний американський актор канадського походження Нейтан Фільйон. Більша частина глядачів добре пам'ятають його по фільму «Місія Сірініті» та чудовим серіалом «Світляк» і «Кас».
Для тих, хто ще не дивився серіал або ж трошки його підзабув, нагадаємо, що за сюжетом головний герой Джон Нолан вирішує залишити своє звичне життя в тихому провінційному містечку і вирушає до Лос-Анджелеса, щоб здійснити свою заповітну мрію та стати поліцейським. Джон досягає мети і стає найстарішим новобранцем в історії Лос-Анджелеської поліції. Незважаючи на те, що його нові колеги молодші за нього на 20 років, герой має намір подолати всі труднощі і довести, що він найкращий у своїй справі. До слова, для фанатів цього проекту є дуже гарні новини, оскільки серіал було офіційно продовжено на 7-й сезон. «Джентльмени» – новий кримінальний бойовик знаменитого режисера та сценариста Гая Річі. Серіал знайомих глядачів із черговим шматочком світу, вперше втіленим у життя у одноіменному фільмі Річі 2020 року. У новому проєкті знялися зірка трилогії «Дивергент» Тео Джеймс, популярні акторки Кая Скоделаріо та Джоел Річардсон, а також Даніель Інс, Вінні Джонс та багато інших. За сюжетом серіалу, після смерті батька, головний герой Еді Холстед починає розбиратися з діставшимся йому в спадок бізнесом та численним майном. Незабаром він розуміє, що діяльність батька була тісно пов'язана з величезною марихуановою імперією відомого наркобарона Мікі Пірсона. Еді вирішує, що йому під силу впоратися зі спадщиною батька і намагається навчитися хитрощам кримінального бізнесу, проте дуже швидко починає відчувати на собі тиск поліції та його нових колег. My job, my primary function is to create a balance and avoid a war. «Мер Кінстауна» – американська кримінальна драма, що була продовжена на 3-й сезон. Це, безперечно, чудова новина, оскільки я, як і мільйони глядачів по всьому світу, високо оцінили цікавий та, безперечно, сильний сюжет від сценариста Тейлора Шерідана. Акторська гра Джеремі Реннера, Дайан Віст, Ейдана Гіллона, Тобі Бантефе та молодої шотландської акторки Емі Лерд також заслуговують всіляких похвал. За сюжетом нового сезону мер Кінстауна Майк Макласкі, в ролі якого незмінний Джеремі Реннер, продовжує спробу відновити хиткий баланс серед місцевих банд та не дати розгорітися повноцінній війні на вулицях свого міста. Здавалося б, у нього з'явилася така реальна можливість, але до Кінстауна прибувають нові безжальні гравці, що жадають захопити владу над вулицями цього міста. Майкл об'єднується зі знайомими ватажками місцевих банд, щоб протистояти новій смертельній загрозі, яка виводить кримінальну війну у Кінстауні на новий рівень. Інколи події виходять з-під контролю. І в такій миті ми рятуємо, що можемо. Проект «Хейло» – американський фантастичний серіал, створений для поважного стрімінгового сервісу Paramount+. Це екранізація всесвітньо відомої серії одноіменної відеогри, що виходила довгий час на консолях Xbox. «Хейло» знятий у жанрі космічних пригод та налічує повних 2 сезони тривалістю 17 епізодів. У головних ролях Пабло Шрайбер, Чарлі Мерфі, Кейт Кеннеді, Шабана Азмі та багато інших. За сюжетом серіалу 26 століття. Йде запекла війна між земними силами космічного командування Об'єднаних сил та релігійним союзом кількох інопланетних рас під назвою Ковенант. Люди програють, і їхньою останньою надією стає Спартан-2. Проект зі створення суперсолдатів, так званих спартанців, які мають переломити хід війни. Один із головних героїв нашої історії, Майстер Чіф або Спартанець 117, один із таких солдатів. Йому належить знайти могутні артефакти, що відкривають шлях до таємничого світу кільця, який запекло шукає кожна із сторін. Залишається таємницею, до чого це призведе – поразки чи перемоги. 10,000 years before the birth of Paul Atreides, before the universe would know us as the Bene Gesserit, we founded a sisterhood. Серіал «Дюна. Пророцтво» – це приквел вже знаменитої кінодології режисера Дені Вільньова. Дії відбуваються задовго до подій Дюни, а сюжет проекту, що спочатку мав назву «Дюна. Сестринство», заснований на одноіменному романі письменників Брайана Герберта та Кевіна Джея Андерсона. Головні ролі зіграли Каміла Біпут, Емілі Вотсон, Олівія Вільямс, Марк Стронг, Тревіс Фімел та інші. Сюжет серіалу розгортається за 10 тисяч років до подій фільму «Дюна», екранізованого за знаменитим романом Френка Герберта. У центрі сюжету таємничий жіночий орден Бене Гесеріт, до якого належала і леді Джесіка, яку зіграла Ребека Фергюсон у картині Дені Вільньова.
Представниці цього секретного ордену завдяки невпинним тренуванням розуму і тіла мають унікальні навички та використовують їх для своєї головної мети – створення Квізац Хадраха, месії з надзвичайними здібностями та визначною долею. Що ж до деталей, то у центрі сюжету сестри Валя і Тула Харконнен та становлення жіночого ордену Бене Гесеріт. Його лідером поступово стає Валя Харконнен, що прагне відродити колишню славу своєї сім'ї і помститися дому Атрідів, який вона звинувачує в усіх бідах Харконненів. Це прагнення поступово приводить одну із сестер на всемогутній імперський трон. I just need answers. You built the box. Behind every door in there is a version of your life that you could have lived. «Темна матерія» – американський научно-фантастичний серіал, заснований на одноіменному романі Блейка Крауча. Не плутати із фантастичним серіалом 2015 року, що мав зовсім інший сюжет та був заснований на одноіменному коміксі Джозефа Малоці. Головні ролі у новому проєкті виконали Джоел Еджертон, Дженніфер Коннелі, Аліса Брага, Джемі Сімпсон та багато інших. Судячи з усього, актори серіалу отримали масу вражень та нового досвіду, працюючи над цим безсумнівно цікавим проектом та покладають на нього великі надії. За сюжетом серіалу головний герой Джейсон Десен, в ролі якого Джоел Еджертон, професор фізики з Чикаго, щасливий чоловік та батько. Якось уночі його викрадають, і чоловік опиняється в альтернативній реальності свого життя, в якій у нього зовсім немає сім'ї. Зіткнувшись із приголомшливою істиною про інше своє життя, яке він міг би прожити, Джейсон вирушає у нелегку подорож через безліч паралельних реальностей. Йому конче необхідно повернутися у свій світ і захистити свою родину від найголовнішої загрози – альтернативної версії самого себе. Те, що ми робимо день за днем, впливає на хлопців. Ми боремось з монстрами за те, що вони натворили. «Володарі повітря» – третій серіал у лінійці великобюджетних військових драм про Другу світову. Першими двома були «Культові брати зі зброї» 2001 та «Тихий океан» 2010. Новий проект продюсерів Стівена Спілберга та Тома Хенса присвячений 8-й повітряній армії США. В акторському складі Остін Батлер, Баррі Кеоган, Калум Тернер та інші молоді зірки. Це військова драма про льотчиків-бомбардувальників із 100-ї бомбардувальної групи, які зробили неоціненний внесок у перемогу над фашизмом у Другій світовій війні. Розповідь ведеться від імені американських та англійських пілотів. Серіал «Володарі повітря» заснований на книзі Дональда Міллера і тематично пов'язаний з уже згаданими проектами «Брати зі зброї» та «Тихий океан». Спочатку права на зйомку нового серіалу належали HBO, але у жовтні 2019 року їх купила компанія Apple. Перші 3 епізоди зняв режисер справжнього детектива Керрі Фукунага. Бюджет серіалу – понад $250 мільйонів. Можна припустити, що один епізод коштує приблизно 27 мільйонів, а це вдвічі більше, ніж, наприклад, серія «Гри престолів». Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.